доторкнуться. Ні, чого, просто я тебе так не буду бачити. Що ти хотіла мені показати? Ой, Коля, по тапочки загубив. Ну що, ти довольна, що тобі вислали плаття? Ага. Ну, плаття класне. Стой, вошей поганяй. Тепер треба в театр з платтям іти. Мама тебе візьме в театр. Плаття сильно. Візьмеш маму, і мама одіне плаття поведе тебе під руку в театр. Да, ма? Оля Леонтьевна, ходіть в театр. Підеш з мамою в театр? Ні, гроші. На стол, а не в театр. Так а чого? Ну так в платті новому підеш в театр? Це що? Масочка. Це тобі крем? А ти хоч подивилась від чого це? Ба, ти подивилась від чого? Ну. Що там написано? Не знаю. Від чого тут? Давай, я подивлюсь тебе. Написано. Запах хороший. Там є крем для рук, для ног. Пенатен. В Німеччині ідеально під підгузок. Детський крем у ходцем. А, ну це детський крем. Зділано во Франції. Французький. Запах такий класний. Сумку розірвиш. А ти ж таке продаєш? Таке... Зась, подожди, бо я це подивлюсь, покажеш зубну пасту. А ти вже мазала цей крем? Тотем. Це ти можеш... Від Чарлі, не жри крем! Дивися, Чарлі, час наїсться. Це цей. Це ти можеш мазати собі руки, ноги. Ні, для ног у мами є. Там... Для мами висловлю да. Для ног. Це ж детський крем, вона ж може мазати все, що хоче. Ну, я зрозумів, але там є для ног. Смотрите, який красивий. Пенатен. Коробочку не викидай, навіть таки не бачив, на крючки. Мам, як спользуєш крем, а навіть не коробку. О, це тобі зубну пасту вислали. Добре. Блендамет. Це германське все. Давай. Це не наше, це з Германії. З ромашкою, на. Так ти вже став туалет, будеш пользуватися. Вона буде держати як срок годності. Так ти зуби, це зубна паста, чистить зуби оце. Ну, я люблю, ставте в туалет і будемо пользуватися. Це вже став туалет. Чого ти будеш пользуватися? Чого я думаю? Я ж теж хочу попробувати. Так це і є зуби чистить, це зубна паста. Давай я тобі відкрию подивлюсь. Я тобі буде крапом. Зуби чистити, то що пахне. А це що? Це теж Германія. Just Kawau. Крем, це для ног. То для ног. Красивий. А ти відкривала вже, нюхала, дивила? А, це для чого? Зараз я подивлюсь, подожди. Не відкручу, що ти робиш? А, воно... Мама, ну... Мам, візьми, відкрий, щоб їй бабусі подивитися, понюхати, щоб їй дати. Це для ног, так? Так, це для ног. Для ног, сумі. Для ног. Не пах... Я не чувствую запаха. Та як не пахне, понюхай. Не, може бути, я... Та надави чуть-чуть. Мої діти. На палець візьми. То... Мої діти теж хочуть... Ну так, пахне, сладким пахне. Таким, так. Да. Це, ба, це для ног. Для ніг. Для ног. От це ноги будеш мазати собі. П'ятки, ноги. Оце коли покупалася, вийшла з ванни і мажеш. Це наліто. Час, що не... Наліто. Та яке наліто? Це січас, а не наліто. Це наліто. Це крем літній. От це кожен раз, коли вийшла з душу, можеш мазати ноги. Це хорошо, тобі не будуть п'ятки тріскати. Це антисептик. Це. Чарлік. Клін. Hygiene hand spray. Компози. Антибактеріальні. Ну, руки так як не мив, чи що ти. Да, це антисептик. Це антисептик. Давай руку, я тобі пшикну. Не треба, бо Чарлік, не треба, не пшикай зараз. Та давай руку. Десь до Чарліку в нос пшакну. Там спірт. О, це і розтираєш руки. Це горілка. В стакан має. Це так, щоб тобі, як десь пішла з вулиці, прийшла. Не хочеш таке? Не. Дальше що? Ну, долари. А це тобі відкриточку? Відкриточку. Ой, це Габчинська, кстати, дуже класна. Дуже. Ти читала? Це Наташа і Еліха? Там дрібне написано. Привіт, ти читала? Я читала. Привіт, Оля Леонтівна. Ми мама і донька з Києва. Передаємо вам величезний привіт. Бажаємо вам здоров'я, завжди посміхатися, багато грошей та оптимізму. Ми любимо вас, ваші жарти, продовжуйте в тому дусі. Дякую вам за позитив у складний період для України. Більше жартів з Самвелом.
Коля Семель, дякую вам за вашу допомогу армії на... Я теж не смог там прочитати, там аж... А, та ваші відео, без яких ми не уявляємо своє життя. Мама, Наталя і Олександр. Дякуємо вам велике, привіт вам. А, Олександра, ізвиняюсь, дочка Олександра і мама Наташа. Это Наташа, а дочь Александра. Это Александра мне в Инстаграм писала. Привет вам огромный, спасибо вам огромное за посылку. Там очень хорошо пишут. Пишут, что в тебе очень красивое платье. Нет, платье красивое. Уже пишут. Да. А ты что, не дивилася видео? А ты что бабушке видео не покажешь? Покажи, не показывай, где я снимал. Она что, не знает, что я снимал? Где то окно? Она от ноги заряжает телефон. А, нет, просто выключай. Ток. Что включать? Я там рулет твой вчера вил. Тата тебе сказал? Мама не ешь. Папа, все, я шарлотку приготовил. Он сказал, что его шарлотка лучше, чем моя. Ему за зубы не надо чистить. Ему зубы не чистить. Лучше, чем яка? Та с виноградом? Не, Коля, папа сказал, что скажешь, какая шарлотка, его или моя? А вы две робили шарлотки? Нет, то, что тогда я делала, и то, что сейчас папа сделал. Тогда, что вы съели, тебе понравилась мягкая была. А, там мало яблок було. Тесто хороше було, але яблок сейчас мало було. Чарлі, ти обже руки мені вилизувати. На сумки. А я що, давай я подивлюсь. Мати все хоче, щоб їм. Я не знаю, тут не по-нашому, по-французьки написано. По-французьки, бач, там фалабашка нарисована. Ейфелева. Ефіль. Так, оце що, ти не будеш цим пользуватися антисептиком? Хай пользується. Я мамі тоді віддам. Це антисептик для рук. Що ти не хочеш? Ні, у мене є антисептик. А чого ти не хочеш цим пользуватися? А то що? А що ним робити? Ну це руки дезінфіцировані. Як прийшла на двір. Так, як з вулиці прийшла, попшикала, щоб... Не треба, вона руки мила миє. Мна, щоб болячки не брав. Поставка, вона сумки собі тримає. Хай держи. Туда. Зараз, та не бійся, вірчик не візьме, вірчик понюхатись. Іди, віднеси, щоб вони тобі не зета. Чарлік уже лизав крем чи сумку. Щоб вони не забрали тебе. Чарлік, нічого не дав. Спасибо людям, що вислали. Дочки і мамі, Наташа і, мамі, і Олександра. І Наташа, так, Олександра Вікторіна і те. А шоколадку чого не їш? Що тобі а без... шоколадку та в холодильнику. Ну так, а чого ти не їш? Мати не їсть, вона там може кусок їсти, вона так що. Привезти тобі шоколад? Ні, мені не треба. Я не твоє сладке з'їв. Я твій рулет безквітний з'їв. От диви, як Філя розсірчав. У мене ще в сумку несла. І диви, взяв туди під кровать. От подиви, на, засунувся. Скаже, нічого не дала. Він? Обідився. Матінька Божа. Та він же в сумку ліз до мене. Так тобі нема нічого, Вілі. А я не дала, моя рибонька. А може він твою сірочку? Не дала баба, моє золотеньке. Ну то цього я зроблю. Віля вже потолстів, що на нього ремішок не застігується. Чарлі вже побіг. Що Чарлі? Ну йдемо пробувати шарлотку, я хочу попробувати. Іди, та тобі таке діло. На сногу ліжить болі. Як сажа біла. Чарлі, не зацепай його. Передають цінуки, що буде дощ. Не хоче дурачитися, Лілі. Так, тато казав, що всім часом буде. Так око читалося, так сонечко так ходило. А де я кот? Ето ви. Такий злий, зуби такі висткали. А диви. Ти може мазі намазався? Ха-ха, як він лапає, бач, як він лапає, раз. А він ховає. Він не хоче, він ліниться встати. А Долька де? Іля каже, а Доля возі каже. Далі спить, йде одне місце, що там робиться. Сейчас Доли. Не надо Долю, не надо. А, чого? Не надо, потому что сейчас вони тогда будут. Не, вони як завелися на дворі всі три, як почали бігати. Доля почала сим начальником ранити. Правильно. А Віля защищати Долю. І як вдвоєм напали начальника, Чарлік не знав, куди тікати. Та що це таке, дочка, нять? Він як дурачок. Та чого як дурачок?
Гориля, что, глупый? Если бы лифт так качается, он что будет вам бегать? Скажу. Я умный, скажу. Говорю, свой лифт. Ой, скажи. Ой. А ты лежишь, скажи. О, я сейчас... Ты сказала, вставай. Олегка ты в мордочку. Виля, как ела. Я же каленок. Ходи, Шарлотку, бо я потім хочу в супермаркет спіти. Колюня, може тобі дати зубну пасту? Та на що, в мене що зубної пасти нема. Цю штучку треба підперти. Ти щось зубами як були, так і є. Ну так, в мене ще багато довго будуть, може год або два. Дуже ставлю деревні. Якщо доживу. А де Шарлотка? А це що? А це я ліляла кашу. А, перловка? Перловка, суп є, котлети є. А з чого котлети? Хоч не з говядини? Говядина з курицею. О. Та папа діла. Боже. А що вони такі, одна більша, друга менша? Ну, це папа так і зробив. Так, тата, яблук більше. А тесто? Ну, у мами теж було м'яке тесто. А мама була лук. Ну, у тебе теж було м'яке тесто? Ну, не таке. Патрон написано. Я люблю замком. Так, сейчас я з'їм пельмени сначала, а потом попробую шарлотку тату. А ну пробуй татове. Сейчас я хочу сначала пельмени. Тату на пік. Это узвар, вчора я вам його показував. Це пельмени. Пельмени. А, я не взяв аджику. Та, дай мені, пожалуйста, аджику, я не взяв. А я не знаю, яку ти хочеш. Ні, оту ладину. Гарячий. А то це не Надіна. Ну, мама пересипала. А, ну все, я якраз цю доїм аджику. Спасибо. Так цю ж аджику Надя привозила, ти ж їла її. Ну, вона не горька. Це ж не горька. Ні, мама не пробує. Казала Надя, що ще привезе. На этот раз приїде. Не горька? Ні. А ну мені одну попробувати. Для мами буде горька. Так, дай просто ложку малу. Та на руку мені вирає. Та як на руку? Дай вилку, дай. Або ложку, ложку. Оближу руку. Та ну. Якщо ти мене не обтурив. Ну для неї буде голову. А коли ж вона приїде? Та Надя. Дивись, дивись, щоб не впало. На. Вона не горька взагалі, легка-легка. Там одні помідори. Не знаю, казала, через неділю приїде. Понаравилося і тут. Ти шашником. Так. Пробуємо шарлотку. Дивися. Тобі відрізати теж? Ні, я миску. Так може будеш чай, не хочеш? Я не хочу, дитина. А мама їла. Що ви всі тут крутите? Шарлотку вам не взяв. Хоча не хоче, вона вже їла, вона шарлотку їла, чай пила. Дивися, він хитрий. О, кругом обійшов і прийшов сюди, на цю сторону. Бо він зрозумів, що шарлотка з правої сторони. А тільки дивиться, що тата дає фіді. Ну. Так. У неї чоснуски текли. А де мама? У мами було більш м'якше тесто. Бо мама без цього буде розрухитися. Ну, у тата лучше, тому що в нього багато яблук. І вище, і тесто. Вище, да. А тесто в тебе м'якіше було. У мене вкусніше тесто вище. Ну, в тебе воно таке мокре. Бачиш, а у мами...
Более мягкое было тесто, да? Я могу сделать мягкое, у меня этого раза вообще было мягкое, я могу мягче сделать. Ба, яка тебе больше нравится шарлотка, что мама сделала, чи что тату? Не так, я это не пробовала, мама. Не, а, ты не пробовала? Виноградом поя. Як не пробовала? Это не с винограда, это робили с яблок. Не то, что с винограда. Не то, что с винограда. То с винограда, а то робили с яблок. З яблок. А, з яблок це хороше, а то виноград. Та й тато хороше. А яка лучша? Мати вже не повна, яка вона була. Як є. Мати не повна. Їла, їла, але не повна, яка вона була. Не, добре. Ну, маме тесто лучше было.